включатись і захищати. Зараз я зроблю демонстрацію. Будь ласка, можна починати, бо у нас багато студентів. Давайте я почну, але в мене ще сьома. Сьома, ну давайте. Так, ще стосовно попередніх лабораторних робіт. Значить, я дивлюся, що у нас така ситуація складається, що у нас багато студентів надсилають лабораторні роботи і все, і більше їх не захищають. Тобто це робота не здана. Якщо робота не захищена, лабораторна робота не вважається така, що здана. Тому, якщо це вас влаштовує, будь ласка, але все одно ці роботи, вони вам у залік не підуть. Якщо навіть вони надіслані, але не захищені. Тому, будь ласка, вирішуйте для себе, як вам буде краще. Так, будь ласка, значить, сьома лабораторна робота, Максим. Так, як пам'ятаєте, у мене там з асемблером були деякі проблеми. Пам'ятаю, Бо так, треба так. було збільшити затримку, хоч так. Попередня програма наче працювала із циклом на 200, наче нормально було все, але... Я пам'ятаю і я згоден, що там є така проблема, і я до кінця не розібрався, чому так. В одному випадку воно працює, і ми можемо використовувати там цикл 200, вистачає, а в іншому чомусь воно не вистачає, і воно не показує нам, що воно працює. Тобто є така проблема, але її можна вирішити за допомогою збільшення ось цього циклу. Це по-перше. По-друге, у нас буде тема ще далі, робота з таймером. І там ми будемо розмовляти про те, як взагалі мікроконтролер працює за допомогою генератора імпульсів. І там ми будемо змінювати нашу частоту, тобто може мікроконтролер працювати на частоті 8 МГц, може задавати частоту іншу, там 4 або навіть ще менше, так, тобто там 1 МГц може бути і так далі. І чим менше у нас буде частота, відповідно буде менша швидкість виконання операцій. Тому це взагалі робиться за допомогою так званих ф'юзів. Тобто є такий механізм, за допомогою якого це можна робити. Тобто можна робити це і за допомогою ось такого циклу, який ми тут додали, а можна робити це за допомогою зменшення частоти. Но про це буде мова йти трохи далі. Ну давайте подивимось на вашу роботу. Тобто, ну, в принципі, я вже так, бачу. Ну тут стандартний алгоритм, змінний каунтер глобальний. Так. Ну, якщо він рівне нулю, ми виходимо з цього циклу з миготінням і переходимо на скінчений цикл. Зрозуміло, все бачу, так. Працює, все нормально. Давайте наступну, це була сьома, давайте восьму. Так, давайте восьму. Це з кнопкою, так. Так, це з кнопкою. Включаємо. Натискаємо. Так, відпускаємо, так, не горить. Ну, добре. Тут все, що, в принципі, треба було зробити в асемблері. По-перше, треба було зробити свою схему, своє з'єднання, тобто за варіантом, це по-перше, так? Так. Тобто ось про це детальніше. Тобто у мене світлодіод був підключений до ПБ4. Так, а кнопка до PD3. І щоб це реалізувати, я використовував бітовий, ось у мене є підпрограма Switch, яка вмикає чи вимикає світлодіод. Так. У змінній темп в мене зберігається інформація про порт D, до якого підключена кнопка. Я використовую побітовий SUV вліво, записує це значення до порту B, тобто воно зміщується таким чином, що напруга подається до попереднього піну, а потім повертаю значення темп
із станом порта А, AD я з назвою зрозумів. То... його попереднє значення, ну і далі виконую затримку, щоб подолати брязки. Ну і Так, повторюю. так, але дивіться, я ну, наче зрозумів вашу думку стосовно операторів тут SUVу ви використовували. Але дивіться, спочатку я би зробив, мабуть, перевірку, чи натиснута кнопка, а ви її чомусь робите в кінці. Чому так? Чи ви Ви перевірку? маєте А, у на вас увазі мені? перевірка. Ага, я бачу. У вас ні, в кінці вон я бачу, чомусь тут написано. Записуємо поточний стан кнопки. Ага, ви просто зчитуєте стан А, кнопки, так? так, тобто темп-2 це якби це минулий стан кнопки, тобто попередній, щоб потім його порівняти з поточним. О, я зрозумів. Ну, тобто, тут, ага, тут, тобто, зроблено для того, щоб порівняти стан, так? Поточний та попередній, так? Ну, так. А у вас тут ще є і wait, а wait нижче, мабуть, там у вас, да? Ось тут. І це ви зробили там для усунення брязкоту, мабуть, так? Ну, добре. Добре, відмічаю вам цю роботу і попередню, так, ще зараз я знайду. Так, це у нас друга група, це у нас Максим, так, і це у нас попередню я вам записую, а поточно, я маю на увазі восьма. Там у вас затримка вийшла з часом. Я маю на увазі. Надіслали лабораторно пізніше, мабуть. А ви про восьму чи про восьму Про знаєте? восьму, про восьму. А, про восьму. Ну, Подивіться. мабуть, я трохи Подивіться для пізніше. перевірки. Трохи запізнення там, мабуть, було, ні? Ну, А, давайте ну, я я зараз. вчора ввечері її Ну, вчора, висадку. так треба було надіслати до 20-го його. Там же А, я зрозумів. Ну. добре. Добре, все одно добре, що зробив. Немає у вас заборгованості, тобо всі лабораторні роботи у вас складні. Наступний хто у нас? Ну, Давайте. давайте я тоді наступний. Будь ласка. В мене восьма лаба тільки. Ну, Так, ну робота з кнопкою теж. добре, давайте подивимося, як ви зробили цю лабу. Так, ну, от тут Proteus якби підключено за варіантом, тобто PB0 це LED і PD5 це кнопка. Ну, тут щоб одразу тестувати і асемблери, і C. Ну, давайте подивимося тоді. Працює, бачу. Ну, давайте подивимось на асемблері модуль ваш. Зараз. Секунду. Так, на асемблеї, от, в принципі. Тобто ми читаємо вміст піна D. Якщо п'ятий порт 0, то пропускаємо рядок, тобто вимикаємо якби світлодіод, скидаємо в 0 ПБ нульове. А якщо ні, то тоді вмикаємо. А ну ще раз можна подивитись на схему на Proteus? Так. Дивіться, у вас зроблено навпаки. Тобто, у вас, коли ви подаєте 0, у вас світлодіод загорається. Тому що у вас плюс поданий постійно. Ну, дивіться, у вас же живлення, ні, живлення, ось тут Живлення подається. тут є, так. Тут 5 вольт плюс. І якщо ви подивитесь, у вас світлодіод буде загорятись, коли у вас подається сюди 0 на 12-й контакт. Ну, я маю на увазі на ПД, який там? ПД5. Ні-ні-ні, на ПБ, мабуть, там я ПБ0. помиляюся. Ну тут Так, ПБ0, на тут ПБ. ПД5. Ось бачите, зараз воно і видно. Якщо у вас тут на ПБ 0 у вас червоний, тобто 5 вольт, то світлодіод не горить, А так? навпаки, так, горить, коли синій. 0 горить. А у вас написано в цьому у коментарі до програми. Ось бачите, у вас, коли ви подаєте сюди 0, тобто там, де у вас
turn цей off зроблено, так? Угу. Ну, під програму. Коли подаєте 0, то тоді воно буде включатись. Тобто тут треба було навпаки зробити. Тут turn off, а тут turn on. І так само у коментарі. Ну, ви зрозуміли, про що йде Ну мова? так, тобто навпаки оці якби будуть. Навпаки, так, да. Ну, це не, я просто таке зауваження невеличке. Тобто, ну, а так все нормально, все працює. Добре, давайте відмічаю також вам всю роботу. Це просто зауваження таке, Ну це так, зрозумів. не впливає. Так, це хто? Черніков. Черніков, так, шукаю вас, так, все є, записав. Дякую. Наступний хто? Так, далі я, Лієнко. Лієнко, так. Слухаю. Так, звіт. У мене тільки восьма лабораторна робота. Добре. Так, спочатку на асемблері покажу. Ну, логіка наступна. Тобто, спочатку у нас ініціалізація стеку, потім у нас є три основні підпрограми: старт, ледон і чек. Ну, якби основний якби, потік виконання виконується у старті. Ну, давайте, спочатку. Давайте стосовно чек, щось таке я не дуже таке бачив. Тобто, чек це перевірка стану кнопки. Тобто, от у мене кнопка по варіанту, вона підключена до піну B4. До B4. Я читаю її значення, перевіряю її якби стан. І якщо кнопка не натиснута, якби повертаюсь, ну, знову починаю якби прослуховувати порт, тобто повертаюсь назад. А якщо натиснута, повертаюсь якби на старт, ну, сюди. Тобто ми спочатку читаємо, ну, читаємо значення, якщо вона натиснута, ми, ну, якби читаємо потім значення порту D, тобто, щоб розуміти, нам вимикати чи вмикати світлодіод. Далі, ну, ми його включаємо. Якщо у нас одиниця, ніби на цьому на порті світлодіоду. Чому одиниця? Бо у мене тут живлення йде на світлодіоди, тому якщо одиниця, то світлодіод не горить. Зрозуміло. Дивіться, одне зауваження таке, що, ну, або не зауваження, а просто так, коментар такий. Давайте, я думаю, що якщо ми приберемо взагалі цю частину, ні-ні-ні, там, де асемблер, там, де чек, от давайте закоментуємо її повністю. Ось там, де чек, так. Тут, мабуть, такого немає. Тут треба просто поставити слеш і зір, або так. Ну, слеш зірочка. Тобто, ну, я поки просто приберу. Ну, давайте. І давайте зробимо, а ви повністю прибрали, так? Let on SB. Ану, поверніть, так. Буде воно працювати. Я думаю, що якщо прибрати, то воно, тоді треба прибрати, ага. Щось я не бачу сенсу в цьому чек. Тобто, якщо ви зробили перевірку, далі, якщо так, то ви приходите сюди, а якщо інакше, ви йдете на цей старт. А коли ви йдете на цей старт, то все одно ж у вас буде перевірка цього пін B. Пін B. Воно якби щасливо, як оцим, як безкінечним циклом. Тобто, вона не... Ну. Давайте, знаєте як, давайте... А давайте приберемо цей чек не повністю, останній оператор залишимо, ось цей jump на старт. А, у вас тут воно йде сюди. А ну давайте так зробимо, буде воно працювати. Чек сюди, перевірка. У мене тут ніби код на, так, да, на C, у мене тут я зараз поміняю на Assembler. На Assembler. Я не дуже зрозумів стосовно цього чек. Ну давайте, я думаю, що воно повинно і так працювати. Ну давайте. Зараз, а чому в мене тут я, немає? Я не бачу.
там немає цього хекса. Чомусь немає. А ви не зробили, мабуть, компіляцію? Компіляцію робили чи? Та ніби так, зараз. Так, повинно зібратися. Так не було ж компіляції. Ну, але я ж зібрав. Де саме? Ось а, тут. Ось тут, да, можна. Ну, assemble. Да, я просто не побачив. Так, да, можна. Ну і що? Не знаю, чого немає. Давайте, може, зараз хтось інший здасть, я чогось подивлюсь, чого в мене цей хекс файл давайте не передається. Приберемо цей. Ну, приберіть, cancel зробіть. Ну, або окей. І assembler ще раз. Включіть. Ні, assembler. Воно повинно бути у вас AVR Project, далі lab, далі lab 8. ASM, ну так воно і є. Так, зараз подивлюсь. Не знаю, чого воно не збирається. Ну, давайте, може, хтось інший задасть. Ну, давайте. Я зараз розберусь, спробую зібрати. Давайте, хтось інший. Так, давайте. Давайте, наступний хто тут? Я наступна. Будь ласка. Зараз. Так, отчет. Схема, ассемблер і код на C. У мене тільки восьма лабораторна. Добре, от, давайте. Результат. Давайте подивимось про те, як працює. Бачу, працює. Давайте на сій код посмотрим на подивимось на так, програму. Так, це Assembler. Ні, на я відкривала. Так, у мене здесь. Ні, це AVR. Ні. Я маю на увазі код Vision. Я поняла. Давайте, щоб время не тратить лишний раз, вот он сі. Он такой же. Здесь у нас проверка, если в том порте, в котором у нас кнопка, если там есть напряжение, то загорается наш светодиод. Если там напряжения нет, то светодиод потухает. Ну, добре. Вот. Проверки. Але... Так. Але, а навіщо вам тут ось це DDRD, DDRB, що це таке взагалі? Это настройка пінов на вход і виход. На вход і на виход. Ну, добре, ладно. Так, давайте я відмічаю вам також цю роботу. Спасибо. Так, це у нас Оріна. Так, значить, це у нас записав. Далі, хто там наступний? Не бачу вас. Хто там, Артем? Да. Давайте. Видно екран? Видно. А що це? Це дев'ята. Дев'яту нам не треба зараз. Давайте дев'яту ми будемо наступного разу здавати. Я зрозумів. Зараз восьмого дуже багато. Восьмий вже здав. Здав. Ну добре, давайте. Дуже багато у нас роботи на сьогодні. Так, ну давайте тоді я, восьма лабораторна. Так, давайте восьму. Хто там ще? Жилюк. Ось звіт. Бачу. Так, давайте перейдемо сюди, запустимо, давайте. Нажимаємо, горить, відпускає мене горить. Бачу, так. Я бачу, там все написано, так, Assembler C, так. Ну, давайте подивимось на Assembler. Так, давайте на Assembler. Ініціалізація регістрів і потім головна функція. Ми спочатку читаємо вміст порта PD. І потім ми перевіряємо, якщо у нас біт в реєстрі не встановлено, то ми пропускаємо цей рядок, якщо встановлено, то ми його виконуємо. І потім, ну, зразу ж так само, тільки ми перевіряємо, чи біт у нас встановлено, якщо так, то ми пропускаємо цей рядок.
Так, а навіщо нам ця перевірка? Можна ж зробити інакше. Якщо встановлено, тоді ми робимо SBI, а якщо не встановлено, то ми можемо зробити CBI. Тобто можна, мабуть, прибрати якось, чи як зробити? Давайте подивимось разом. А воно там, я пробував прибирати цей рядок, воно тоді просто мигало, і коли на кнопку зажимаєш, то воно світилося. Так ні, так треба не тільки прибрати, а треба ж щось зробити. Після цього ми повинні перейти на зробити там jump і перейти на main, мабуть. Так, якщо ми переходимо на main зараз. Ага, ні, ну добре, зараз я подивлюся, що тут. Ну ладно, хай буде так. І це в мене хто? Зозулюк. Зозулюк. Так, коли надіслали? 20-го. 20-го, Зозулюк. Так, зараз подивлюся. Записав, є. Хто наступний? Добре, дякую. Так, давайте, хто наступний? Так, давайте я. Так, Ілля, так. Так. Видно? Видно. Так, ось звіт, електрична схема проєкту, код на асемблері на C, схема, висновок. Так, ну добре. Так. Цього разу не було питань вже? Ні, тут досить легка програма. Ну, досить легка. А на C вона взагалі ось, тобто. Ну, насправді це спрощений варіант, бо якщо робити нормально, то там треба робити усунення брязки. Ну, так. От, а тут воно таке, воно буде працювати і без цього, але буде працювати у цьому, у Proteus, а реально воно може і не працювати. Тобто це, ну, треба було враховувати. Ну ладно, давайте подивимося. Просто якщо робити згідно з методичкою, там був код, який саме ось на це схожий, без брязки, то без цього, і так. Якщо, ну, і... Так, воно та так, але я казав, що треба робити і те, і те. Ну, хай буде так поки що. Давайте подивимось, якщо ви зробили перевірку цього другого піну, так, наскільки я бачу. Ну, у мене по варіанту був B2. Так, я бачу. І тоді ви або включили цей перший пін. І на вивід у мене D1. Або виключили. Ну, добре. Ну, мабуть, воно і працює. Так, давайте подивимось на цей, на Proteus. Це в нас ось верхній асемблер, нижній C. Воно там вже ж підписано, я бачу. Угу. Run є. Поки що, мабуть, так. Не запустилося. У мене вона нажата була. Ось, нажав, загорілося, не нажимаю, ось. Бачу, ну добре. Все, значить, це у нас Ілля, так? Давайте відмічу. Так, все нормально, нема питань. Хто наступний? Дякую. Будь ласка, наступний хто? Далі я. Звіт 8-го лабораторного. Бачу. Далі. Все, висновки. Все, так. Добре. Ну, давайте подивимось на модуль. На будь. Ну, давайте ви Proteus. Ну, давайте Proteus. Зараз. Так. Ось, натискаю. Натискаю. Ану ще раз натисніть і затримайте. Так, ану відпускаємо. Ще раз натиснемо і відпускаємо. Ну, працює, бачу. Так, ну давайте подивимось код. Ось асемблер. Ну, давайте асемблер main, і так само тільки змінюються піни, так? Угу. Ну, добре. А всі? Також нічого нового тут нема, так? Так. Да. У вас йде перевірка на пін D,
4, так, і далі порт B5, або встановлено, або вимкнено. Ну, добре. Так, і це у нас полущенка. Так, зараз я відмічу. Так. Ольга, так? Ну все, добре. Наступний хто? Я буду наступним. Не бачу, хто тут. Олег. Ага, бачу. Давайте. А, 8-ма лабораторна. Так. Звіт. Є звіт, бачу. Давайте я покажу, що працює. Це на сі встановлено. Ну, добре. Натисну кнопку «Горить». Не натискаю, не горить. Добре. Давайте подивимось на код. Так, ось асемблер, тут ініціалізація регістрів, потім ми перевіряємо, а якщо напруга є на піні, там де кнопка встановлена, тоді ми запалюємо світодіод, якщо немає, тоді відповідно не запалюємо світодіод. Ось. І а навіщо там у вас було темп 34 та 32, що це таке взагалі? LDI, темп 32, то там... Це ініціалізація регістрів, ну якщо я правильно розумію, то... Якщо у нас зараз, ось у мене пін, наприклад, для кнопки PD5, то якщо щоб його вімкнути, це треба 2 у які це? У 6 степені. Так, 2 у 6 степені. І тоді ну, ми вімкаємо цей. Встановлюємо цей пін, так. А там на ввід інформації, а там на вивід інформації. Ну так, там на. Ну там, де кнопка PIN, це на ввід інформації, а там, де світодіод, на вивід інформації. Відповідно, мабуть, так? А ну, схему ще раз. Так, у вас порт D у вас для введення, а порт B у вас для виведення інформації повинно бути, так? Ну так. Да. Воно і є. Ну добре. Так, і це в нас Олег, так? Зараз відмічаю також. Олег, також нема питань. Наступний хто? Так у мене зібрались, давайте я вам ще покажу нарешті. Хто це? Олієнко. Так, цей ну, функція check потрібна для того, щоб коли ми затискаємо на кнопку, ну, натискаємо кнопку, коли воно йде по цьому старту, воно при натиснутій кнопці, воно буде постійно його вмикати і вимикати. Тобто, ну, я зараз покажу. Ну, тобто, це просто якось не дуже логічно буде, ну, для функціоналу кнопки виглядати. Воно буде постійно вмикати. Так, да, вмикати, вмикати, зараз покажу. Ось, бачите? Воно буде. Так, а сенс цієї чек в тому, що коли ми перехоплюємо, коли у нас мінус на цьому піні, то ми якби попадаємо в цю програму, і вона цю підпрограму... Мінус – це коли натиснута кнопка, правильно? Так, це коли натиснута кнопка, бо вона заземлена. І коли, вона натиснута, ми попадаємо в цей чек, так. І якщо вона, ну, все ж, ну, якщо вона... Якби ми її не відпускаємо, вона також натиснута, то воно в цьому циклі, воно в цьому циклі, ну, крутиться і воно не перемикається. Тобто воно воно переключиться тільки коли ми відпустимо кнопку. А, я зрозумів. Ну да, і має сенс. Так, бачу. Ось так от. Ага. Ось далі на сі. Ну, на сі не треба, все нормально. Угу. Я бачу, що розібрався і досить добре розібрався. Так, та це у нас Лієнка, так? Так. Відмічаю також вам цю роботу. Так, Лієнка, де? Лієнка, Денис, так, все, маєш бали. Нема питань. Добре. Хто наступний? Так, то Лія, зараз. Будь ласка. Видно? Ну, зараз вже так. А зараз написано, що закінчується час. Ну, давайте. Може, так, встигнемо. Так, тут звіт. Встигнемо ще 10 хвилин. От. Бачу, звіт бачу.
Ну, давайте подивимось на код. Ну, хай я вже запустила, чи ну, тут обидва проєкти. Код, ну, ось на асемблері. Тут перевіряємо, якщо пін 5 і 0, стан тоді... Кнопки, тобто, мабуть, так? Угу. Так, тоді пропускаємо. Якщо натиснути, то що у нас буде? Ну, якщо натиснути, то тоді ми вмикаємо світлодіод, тобто встановлюємо ПБ0 в одиницю. В одиницю? Ну, давайте схему подивимось ще раз. Якщо вмикаємо, якщо для того, щоб загорівся світлодіод, нам треба що встановити? Одиницю чи нуль у даному випадку? Ой, в нуль. В нуль, бо у нас підключено 5 вольт, а нам треба зробити, щоб була різниця потенціалів. Тобто, щоб там був нуль, а ми подаємо 5 вольт. Ну, добре. Давайте подивимось ще на код, там, де сі. Так, ну, тут ви зробили найпростіший. Тобто, це дорівнює значенню, тобто, в порту Б у нас буде таке саме значення, як у порту Д, мабуть, так? Ну, добре. Так, і це в мене хто? Неділько. Неділько. Зараз я знайду вас. Чекайте. Неділько саме, так? Є. Добре. Писав. Є. Наступний хто? Добрий день, Олещенко. Добрий день. Так, Олещенко є. Далі. У мене 7 та 8 лабораторні. Так, зараз чекайте, давайте я подивлюся стосовно вашої сьомої лабораторної. А чому ви здаєте сьому, коли вже треба здавати восьмі? Я просто зараз хворію, то не можу вчасно здавати. Я можу вам показати медичну довідку. Є довідка, да? Да. Є. Ну, якщо довідка є, тоді ладно. Так, чекайте, я подивлюся на ваш лист, коли ви... надіслали. Так, взагалі, так, а ще раз ваше прізвище? Олещенко. Олещенко, так, Олещенко. Зараз. Бачив я, о, є, 21-го надіслав, так? Надсилати треба своєчасно, тобто за розкладом. У нас є розклад. Так, і сьома. А сьому щось я взагалі не бачу. Зараз я подивлюся. Давайте я зроблю ось таким чином. Я зроблю. Так, перегляд. Де тут Олещенко зараз? Восьму знайшов, а сьому. 7.17 була надіслана. А, медична довідка тут написана, прошу. Не, да. Ну, добре, ладно, давайте. Якщо є довідка, давайте тоді подивимось на вашу роботу. Це, я так розумію, що це сьома. Так, це сьома лабораторія. Ну, давайте. Код. Схема проєкту, код асемблера і код на сі. Угу. Ну, ось так, сейчас. Давайте подивимось, який варіант у вас? Варіант 17. 17? Ну, давайте включайте run, старт. 17 разів мигає кнопка. 17 разів, і потім не буде вже, да, блимати? Так. Ну, добре, давайте подивимось на код. Давайте на асемблер. Як ви зробили таким чином, що після того, як 17 разів воно у вас буде блимати, і потім воно не блимає вже? Як це ви зробили на асемблері? Ось зараз. Сьома, так. Як це зробив, вже не пам'ятаю. Давно робив. Ну, ми тут ініціалізуємо порти, потім у нас 17 разів вона загоряється, і потім у нас зміна інкременту, і спрацьовує R-Jump. Спрацьовує R-Jump, ну і далі що? Далі, коли порт включений,
Ні-ні-ні-ні, не так. AirJump спрацьовує. Переходимо на чек далі. Так, переходимо на чек. І зупиняється наша програма. І я потім у нас... Як це вона може... Як вона зупиняється? Я не бачу. Тут ніякого там немає ні енду, ні ретюрну. Там, нічого ж такого я не бачу. Ну, точніше, не програма зупиняється, а LED перестає мигати. І потім у нас знову луп, і все повторюється. Як воно повторюється, я не зрозумів. Ну, через зміну. Воно йде назад на on, а потім на off. Ось. Як це може на йти на on і на off? Де тут перехід на on і на off після loop? Ось через burn. Ну так burn NE це одне, а ви кажете після loop воно переходить на on і на off. Хіба таке може бути? Напевно, ні. Ну так воно і є, що воно ні. А навіщо вам тут цей макрос? Ви маєте на увазі ось це? Так. Це тут спрацьовує наш вейт. Ну добре, що спрацьовує. Скільки разів він буде працювати? 17. 17? Ну так. Ну, тільки на 17, це 100%. Я вже і забув, як програма працює. Ну, треба було згадати, у вас був час. Давайте наступне тоді, наступну лабораторнику. Так, давайте, 8. 8. Зараз. Бачу, звіт бачу, це у нас Proteus. А навіщо? Ви ж відкрили вже про це ось чи? А це 7-ма лабораторна. А, 7-ма, так, так. Да. Так, бачу, 8-ма, ну. Нажимаємо на кнопку, загоряється так, лампа. Так, працює, добре, працює, давайте код дивитись. На асемблері чи на сі? На асемблері давайте. Ось код 8. Тут зараз на хвилинку. Ми ініціалізуємо регістри. Тут читаємо вміст порта PD. Тут перепускаємо наступний рядок, і якщо біт в регістрі не встановлено. І тут так само, якщо пропускаємо наступний рядок, якщо те саме пропускаємо, два рази пропускаємо, чи як? Ви кажете, один раз пропускаємо, потім ще раз пропускаємо. Хіба ми два рази пропускаємо? Ні, один я переплутав. Один раз пропускаємо рядок, а наступне, що це таке? Що це за команда? Порти на вхід і вихід. Зовсім не про те мова йде. Порти на вхід і вихід, у вас зверху ось там ініціалізація регістрів. Ось там у вас порти на вхід і вихід. А тут воно не має відношення до встановлення режимів взагалі. Що виконує команда CBI або CBI, як? І що виконує команда SBI або SBI? Ще раз можете повторити? Ще виконує, що виконує команда CBI або SBI? CBI є команда там нижче, так? А є команда SBI або SBI? Команда CBI, вона виключає напругу, а CBI якраз навпаки включає. Куди включає? Напругу. На чому? В порт, в пін.